Військові розпочали брифінг, як уже повелося, з оперативної інформації зони бойових дій. Кажуть, попри обстріли з боку бойовиків, наші бійці достойно обороняються. При цьому встигають радувати своїх однополчан до пам'ятних дат ще й незвичними подарунками. Розвідрота 128-ї окремої механізованої бригади зробила подарунок своєму командиру на день народження. Сходили в тил до сепаратистів і відбили у них танк. Хороший, справжній, майже новий. Нерозмитнений, правда. На цьому танку розвідники повернулись на КП бригади і подарували його комбригу. А ось з мобілізаційного відділу кажуть, що перший етап мобілізації виконано поки на 75%. Серед причин недобору – незадовільний стан здоров'я призовників. Так, із 2534 осіб, які пройшли медогляд, придатними виявлено тільки 1278. Більше тисячі осіб після отримання повісток не з'явились до військкоматів. 400 чоловіків взагалі відмовились від служби в армії, кажуть мобілізаційники. Тому, щоб виконати план, відтепер братимуть до лав не лише тих, хто має певну спеціальність. А щоб підвищити їхню кваліфікацію, збільшують терміни підготовки. Крім того, дозволили сільським головам самим визначати першочерговість призову тих, хто має служити. В селах, селищах надано право міським головам самим вирішувати, кого персонально вони будуть призивати на протязі 2015 року. Тобто, кого зараз будуть призивати, хто буде призиватись пізніше в ході 5-ї та 6-ї черги часткової мобілізації. Призивають і жінок, кажуть військові. Так, в ОК «Північ» вже служать четверо наших землячок. Та участь у бойових діях на Сході вони не беруть. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».